Доброго ранку, мене звати Вікторія Талашкевич і в ефірі рубрика «Wake up! Час вчитися». Сьогодні ми поговоримо про те, чому не варто розповідати про себе якісь негативні речі. Моя прабабуся казала, не розповідай про себе поганого, це зроблять твої вороги. В принципі, і народна мудрість також говорить про те, що хвали мене моя губонька, а то роздеру від вуха до вуха. Тому я особисто не раджу використовувати в плані інформаційного приводу якісь негативні емоції. Є три аргументи, ну як мінімум три, на користь цієї моєї позиції. По-перше, негативну новину набагато легше інтерпретувати, поширити не на вашу користь. По-друге, позитивну новину, якийсь інформаційний привід хороший, місцеві медіа, вони у нас просто чудові, набагато ширше і набагато більше поширюють. І третє, поширюючи негативні якісь новини або негативні матеріали, ви можете зробити собі реноме такої скандальної організації або скандальної установи, а це для менталітету українського не завжди хороша позиція. Ось вам історія з життя, можливо, її пам'ятають і розуміють люди трошки старшого віку, але тим не менше. Був такий відомий артист Махмуд Ісамбаєв. І в нього була шапка, як частина його бренду, іміджу, хоча тоді про це навіть не говорили. І в нього цю шапку вкрали. І друзі запитують у нього: Махмуде, чому ти не говориш про це в медіа, не залучаєш поліцію? Він каже: розумієте, хтось почує, що вкрали шапку, але буде говорити незрозуміло, чи то Махмуд вкрав шапку, чи то у Махмуда вкрали шапку. Краще собі нову куплю, щоб людей не збурив. Тому, якщо ви не хочете потрапити в ситуацію, коли незрозуміло, що про вас будуть говорити, краще говоріть позитивно. А про те, яким чином говорити так, щоб вас точно, чітко і лаконічно розуміли, ми поговоримо наступного разу. Отже, підводячи підсумок, якщо ви хочете, щоб про вас говорили, розповідали історії, знімали сюжети, запрошували на телебачення, поширюйте про себе, про свою роботу гарні, позитивні новини. З вами була Вікторія Талашкевич і рубрика «Wake up! Час вчитися». Побачимось у ранковій каві.